У Сміло знову з'їхались любителі судномодельного спорту. Набережна припала до душі спортсменам як гарна локація для проведення таких змагань. Учасники приїхали з Черкас, Маріуполя, Переяслава, Києва, Херсона. Також взяли участь і сміляни. Для нашого міста, як ви вже зрозуміли, стало традиційним проведення цих видів змагань. Судномодельним спортом дійсно займається самі розумні і сильні духом. Тому що саме цей вид спорту розвиває логічне мислення та інтуїцію. Професія – інженер, конструктор, які зараз потрібні нашій державі, нашій Україні, для того, щоб наближити перемогу. Я впевнена в тому, що сьогоднішні змагання пройдуть на високому рівні, тому що для цього ми маємо гарну водойму та ось прекрасне місце для проведення заходу. Всі учасники низько вклонилися захисникам України, завдяки яким мають змогу розвивати свої здібності та проводити подібні чемпіонати. А також подякували смілянам за створені умови для змагань. Насамперед хочу подякувати керівництву міста Сміла, керівництву управлінь, керівнику, господарю цього гостинного місця. Дякую вам за плідну співпрацю. Я сподіваюся, що на останній раз ми тут з вами і будемо проводити. Дякую вам. Цей вид спорту, хоч і не олімпійський, але дуже прикладний. Молодь вже здобуває знання і навички для майбутньої професії. Хочу наголосити, що ваш спорт дуже важливий. Особливо в даний час. Не всі спромоглися приїхати сюди. Нас наче мало, але ми того варті. Хто робота не дозволила, кому, значить, хто воює зараз? От в наших рядах зараз немає сина Петра Веніаміновича, Олега Нечаєва. Він захищає нас там на фронті. І коли його призвали артилеристом в Збройні сили України, і там узнали, що він майстер спорту судомодельного спорту в класах радіокерованих ял, перевели управляти дронами, і зараз він нищить наших ворогів на фронті. Фактично одразу проходив фінал Кубку України та всеукраїнські змагання на Кубок Українського державного центру позашкільної освіти судномодельного спорту в класах моделей радіокерованих яхт. Клас моделей F5Е. На старт вийшло 15 спортсменів. Суть змагань полягає в тому, що міні-яхти повинні обійти розставлені бої і обігнати суперника на шляху до фінішу. Капітанам мініатюрних суден цього дня було нелегко, адже погода видалася трохи штормовою. Смілянські учасники розповіли про свою підготовку до змагань. Ми захопилися цим видом спорту, тому що нам сказали, поїхали в Київ на змагання. Це нам зацікавило нас. А взагалі на гурток як ви прийшли на цей? Судномоделювання? Я взагалі не на судномоделювання, я ходив на моделіст, там, де самоліти робив радіоуправлянні. А там ще поблизу був Віктор Олександрович, там з катерами. Він теж по самолітах. І оце ж... Зацікавилися цим напрямком? Ми сказали, так. Будете участвувати? Та я сказав, будемо участвувати. І в яких уже змаганнях брав участь? Два рази в Києві і в Смілі. Прийшов спочатку в авіамоделювання. Судномоделювання ще на той момент не було. Прийшов наш тренер Віктор Олександрович по судомоделюванню і так з'явився в Смілі гурток судомоделювання. А взагалі наскільки це складно? Це ж треба підготувати свою модель до цих змагань. Треба на тренування вийти, піднастроїти. Які знання треба мати, щоб зібрати цю модель? Треба знати будову двигуна, будову, як працює апаратура, взагалі, як корпус себе веде, гідродинаміка, авіа теж зв'язано, воно в місті йде. Болотка так само підлітає, це вже авіа йде. Під час перегонів не обійшлось і без аварій. Якщо яхта зазнає пошкоджень або виходить з ладу, одразу виправляють ситуацію. Мені заїхали в руль. Тобто це якась аварія, да, була? Так. Рулева машинка зламалася. І таке часто буває на змаганнях, що доводиться ремонтувати одразу техніку, так? У мене так. Зараз такі основи, що бить може всяке. Ага, тобто це погода така, да? Що так, воно заносить?
це причина погодних условий. Дмитро активно допомагає своєму вихованцю. Для цього при собі мають весь інструментарій. Дмитро пригадує, як сам захопився колись цим спортом. Він прекрасний міг, як це стало цікаво. Отець виступав, я просто прийшов просто на тренування. Стало цікаво, теж почав займатися. Ось так от і молодіж тепер готуємо. А як приходить молодь взагалі в цей вид спорту? Як ви їх агітуєте, заманюєте? Саме так. Тобто цікавляться, в принципі, да, от технічними такими нюансами? Там знайомі розказали, прийшли, посмотрели на тренування. Потім, о, давайте і ми прийдемо, займаємося. Інтересно. Молодіж розвивається, самі роблять. Завтра буде клас поменше. Там буде багато маленьких яхт. Це все плоди їх усилий. Тобто самі і збирають, і тому да, це цікаво, так? Так, все робимо самі, так. Да. Серед учасників була і єдина дівчина. Хоча в цьому спорті, Марина переконана, гендерів немає. Всі змагаються на рівних. У мене тато працює керівником гуртка і займається професійно цим. У нас є як і модельки, так і величезні яхти, на яких справді можна ходити і бути там самому, і керувати, і управляти. Тому я в цьому з дитинства. Але займаюся як такою справою. Була в цьому році перший раз на офіційних змаганнях, тому це тільки в цей рік можна вважати офіційним. А так, з народження. Як тобі дівчинці на таких хлопчатах? Мені дуже подобається, це класно. Ну, я вся в цьому адреналіні, в кайфі, ну, це круто. А якщо дівчинка, то так вийшло. Нема зараз гендерних зловживань. Я думаю, це нема різниці, бо я хочу на рівні з хлопцями. Судномоделювання і судномодельний спорт є одним з найцікавіших напрямків науково-технічної творчості учнівської молоді. Тож перемога для учасників хоч і бажана, та це не найголовніше. Час змагань – це гарна можливість випробувати та покращити свої навички в управлінні своєю моделлю, а як в цьому випадку, навіть у екстремальних погодних умовах.